запальні танці. Гра на гітарі та спів. В Українському державному університеті науки і технологій «Студвесна». 5 команд змагаються за першість. Серед них і факультет економіко-гуманітарних наук і права. Показували театрально-комедійну постановку, танець та пісню під гітару. Говорять, до виступу готувалися 3 тижні. Ми переробили класичний твор «Ромео і Джульєтта» на більш такий сучасний лад, знову ж комедійний лад. Трошки під умови сьогодення ми його переробили. Ось, я сподіваюся, що люди будуть сміятися. Очікування Катерини справдилися. Ба більше, команда отримала від виступу не лише задоволення, але й титул переможця. Я думаю, що вони на 100% не справилися, якщо судити по реакції. І взагалі я рада, що вони тепер такі веселі. Загалом було 2 перших місця, стільки ж других і гран-прі. Його отримала команда факультету харчових технологій. Враження були дуже неймовірні, тому що це підготовка до цього виступу була буквально... буквально 2-3 тижні, і тому за такий короткий час зробити такий виступ – це було дуже круто. Пропуски пар, пропуски занять. І взагалі я дуже дякую командам, які тут виступали, тому що всі були молодці, всі виклалися на всі 100%, ну а ми, напевно, на 1000. Телеканал відкритий також на студентській весні, але не у складі учасників. Наша ведуча програми «Шах і мат» Олена Федоренко оцінювала конкурсантів. Насправді для мене дуже почесно і відповідально бути в журі сьогодні. Студентська весна – це завжди такі нереальні емоції просто. І це можливість відчути, напевно, на якусь миті себе студенткою, згадати свої студентські роки і от зарядитися ось цим нереальним драйвом, цим позитивом. В університеті говорять, провести студентську весну було вкрай важливо. Самодіяльність є надзвичайно важливою віхою в житті студентства. І завдячуючи нашим силам оборони, в відносно мирних умовах ми проводимо цей захід для того, щоб студентство відчувало себе студентами. Саме в таких умовах ми маємо відчувати себе українцями. Українці завжди і навчалися, і вміли відпочивати. Студенти не лише змагалися за гран-прі, а й допомагали ЗСУ. Студентська рада нашого університету збирає кошти на допомогу 128-й бригаді ТРО. Я не можу сказати, на що саме, тому що це військова таємниця, але я можу сказати, що намагаються зібрати суму 20 тисяч гривень. Команда, яка отримала гран-прі, надалі представлятиме університет на міській студентській весні. А успіху їм бажає Айміна Арнаут, Антоніна Чуйко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».